вітання в прямому ефірі на телеканалі «Центральний». Підсумки четверга. В студії працює я, Ірина Вчоренко. Разом з командою ми підготували головне за день. У Полтаві пішохідну зону по Соборності продовжили на 200 метрів. На Полтавщині припинили діяльність групи, що займалися незаконною порубкою лісу. На київських пляжах рятувальники навчали надавати потерпілим першу домедичну допомогу. Цього літа центральна вулиця Полтави зазнала змін. Відтепер пішохідну зону по Соборності продовжили на 200 метрів. З якою метою було запроваджене таке нововведення і як до нього ставляться полтавці, дізнавалися наші журналісти. 16 червня на засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради ухвалили рішення про продовження пішохідної зони центру міста. Відтепер водії не матимуть права там паркуватися, адже ця територія буде лише для пішоходів. В першу чергу це пов'язано з тим, щоб створити комфортну зону для містян, для жителів міста, а також для гостей. Тому що центральна частина міста, в принципі, по стандартам європейським, в тому числі, повинна бути пішохідною зоною для того, щоб можна було комфортно відпочивати, гуляти, дивитися, скажімо так, місцеві там краєвиди. І якщо взяти центральну частину міста Полтави, то прийнято рішення про продовження пішохідної зони, вивільнення її від транспортного руху. Таким чином, нова пішохідна зона буде від Корпусного до Сонячного парків. За місяць поліцейські мають погодити нову схему дорожнього руху на Соборності, і згодом на цій ділянці будуть встановлені спеціальні знаки, які показуватимуть водіям, як об'їжджати цю зону. Рух автомобілів буде виключно по Стрітинський, да, і по Гоголя в одному напрямку. Тобто вони будуть пересікати пішохідну зону, але там будуть стояти спеціальні знаки, тобто пішохідний перехід, і це дасть можливість пішоходам спокійно рухатися. Але, звичайно, що переходити ці точки перетину із транспортним потоком тільки через пішохідний переход. Полтавські водії про це рішення говорять. Нова пішохідна зона створить незручності, адже доведеться тепер об'їжджати. А пішоходам така новина сподобалася. Вважаю це добре. Хай буде. Позитивно відношусь. Позитивно. Тим паче тут поряд дитячий майданчик, парки. Тому я вважаю це позитивно, що продлили на 200 метрів і можна буде безпечно пересуватися даною територією. З розумінням і дуже радію, що продлили. Також у міській раді повідомили, планують продовжити пішохідну зону аж до Соборного майдану. Івана Бурлака, Сергій Сипітий, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». Зупинка Першотравнева у Полтаві, що на спуску Бруківкою на Поділ, не перший рік турбує жителів вулиці Небесної Сотні. Адже там немає ні відповідного знаку про зупинку, ні пішохідного переходу, аби перейти на інший бік вулиці. Наша кореспондентка Івана Бурлака з'ясовувала, чи мають право полтавці вимагати транспорт зупинятися в цьому місці. Зупинка Першотравнева. Тролейбуси тут стоять за вимогою, а от коли попросити водія маршрутки зупинитися, вам ще й можуть нагрубити. Так хто ж правий? Є тут зупинка чи немає? Місцеві жителі вже не вперше привертають увагу громадськості до проблемної зупинки. Їх цікавить питання, куди поділися знаки, які були тут раніше. Коли пустили ось ці нові тролейбуси, було Млинзавод, Першотравнева по требованню. І потім тепер вже і так не кажуть. Вони зобов'язані зупинятися. Да, вони кричать, нема таблички. Таке враження, що це у нас в Полтаві такий міні-полтавський автобан. Немає ніяких обмежень. Можна їхати, не зупинятися. І водителі також ігнорують. Іноді буває, що тут немає знаків, ми зупинятися не будемо. Це я говорю про маршрутчиків. Я колись з дочкою їхала, дві торби з базара. Немає тут зупинки і все. Завіз мене на оптику. Ну це ж страшне, назад іти. Зимою дуже слизько, літом жара така, що можна вмерти тут, поки видряпаєшся. І нікому ми не потрібні отут. Нещасні отут оця вулиця. Це ж центр міста. Якщо подивитися на онлайн-карту транспортного руху міста, то ця зупинка є. Проте, чи повинні там зупинятися водії маршруток, питання досить розмите. Це треба дивитися конкретно в кожному транспортному засобі його маршрут. Ну, тобто, схема, де він повинен зупинятися. Якщо вона внесена в його маршрут руху, що там є ця зупинка
то за вимогою він зобов'язаний зупинитися. А якщо вона не внесена, то він не може зупинятися, навіть якщо він хоче. Відсутність знаків – не єдина проблема на цій ділянці. Тут немає пішохідного переходу, тому люди, які вийшли з транспорту і хочуть перейти на інший бік, змушені перебігати через 4 смуги дороги. Перейти ж дорогу неможливо. От подивіться, зупинки хоч і немає, вроді як, але все одно люди тут зупиняються, виходять, і перейти дорогу нереально просто. Ну, і збити, і діти ж також тут переходять дорогу, і перебігають, і студенти. Аби міська влада відреагувала на цю ситуацію, Ігор Лихошвай створив електронну петицію за номером 608, де розписав усі незручності, пов'язані з даною ділянкою. Ми запитали у патрульної поліції, чи реальний пішохідний перехід, який буде на підйомі вгору. Відповідь – у Києві така практика є. А у міській раді всю цю ситуацію прокоментували наступним чином. Те, що можу я вам пообіцяти, що ми зараз зв'яжемося, транспортний відділ, з перевізниками і попросимо їх робити цю зупинку обов'язково, але або якщо за вимогою, і ну там не говорити, що тут зупинки немає. Що стосується знаку, це питання ми будемо вирішувати. Ну не вирішується за один день. Це організація дорожнього руху, затверджена там проект і потім його впровадження в життя. Тому дякую за ваш сигнал. Будемо його вирішувати. Тож, чи доб'ються полтавці можливості встановлення повноцінної зупинки, дивіться у наступних випусках новин. Івана Бурлака, Сергій Сіпітий, телеканал «Центральний».На Полтавщині припинили діяльність групи, що займалися незаконною порубкою лісу. До складу групи входили мешканці Полтавської області та один чоловік із Сумщини. Для кожного співучасника 43-річним організатором визначалися конкретні ролі. Про це повідомляє поліція Полтавщини. За попередньою версією слідства, фігуранти здійснювали незаконну порубку дерев породи дуб у лісових масивах та дубових лісосмугах. Переважно спилювали дерева вдень, а вивозили під покровом ночі. За попередніми підрахунками, внаслідок протиправної діяльності державі завдано збитків на суму близько 1 мільйона 250 тисяч гривень. Чотирьом особам вже повідомлено про підозри та вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу – тримання під вартою. Також встановлюються інші особи, які можуть бути причетні до вчинення цих злочинів. Тривають слідчі дії. У разі доведення вини судом підозрюваним загрожує до 7 років позбавлення волі. Нами встановлено, що вони займалися злочинною діяльністю близько півроку. Для незаконної порубки ділової деревини зловмисники використовували бензопили, сокири, трактори з фронтальним завантажувачем, вантажні автомобілі, лебідки, троси, пилорами та інші спорядження. Після розпилювання на пилорамах деревину у вигляді дошок та брусу поставляли скупникам у інші міста Полтавської та Сумської областей. До Києва прибув 4-й гелікоптер H-145. Даний тип у системі авіаційної безпеки використовують підрозділи Національної поліції України для виконання завдань. Наприклад, підтримка наземних спеціальних операцій, доступ у важкодоступні місця, реагування на надзвичайні події, а також надання допомоги у рамках програми аеромедичної евакуації. Про це повідомляє начальник управління авіації та поліції на воді Національної поліції України Сергій Науменко. Усього в рамках контракту з французькою компанією передбачено 10 гелікоптерів. Борт значно відрізняється від попередніх, так як має більшу кількість лопастей та новітній редуктор. З позитивних моментів слід відзначити, що він більш стабільний і менш шумний. Стабілізація і безпека – це дві позиції, які йдуть разом. Тому можна зробити висновок, що безпосередньо ця модель буде більш надійна в майбутньому. Голова Верховної Ради до Дня Конституції нагородив військовослужбовців Національної гвардії України. Напередодні Дня Конституції Дмитро Разумков відвідав Головне управління Нацгвардії України. Він поспілкувався з військовослужбовцями та вручив нагороди особовому складу Нацгвардії. Під час заходу вшанували пам'ять гвардійців, які загинули біля будівлі парламенту в серпні 2015 року, а присутніх привітали із прийдешнім святом – Днем Конституції. Сьогодні ви і багато хто в Збройних силах України, в поліції, в Національній гвардії, в прикордонниках захищають і державу, і ці символи. Я і від себе особисто, від депутатського корпусу хотів би вам подякувати за все те, що ви робите.
аномальна спека. Так полтавці називають різке підвищення температури. Найближчими днями позначка термометра підніметься до 35 градусів тепла. Та синоптики прогнозують, трохи проголодніше має стати на вихідних. Як легше пережити високі температури, дивіться у наступному сюжеті. Початок червня жителів області зустрів зливами та грозами. В області за два тижні випала двомісячна норма опадів. Місцями були не тільки гроза та зливи, а ще й град. Тому більшість людей в тепле літо не вірила. Проте погода вирішила по-іншому. 17 червня на всій території області розпочалося різке підвищення температури повітря. Але синоптики не поспішають говорити про аномальну спеку. Спекою ми вважаємо ті дні, коли температура вище 30 градусів, а надзвичайно спекотна погода – це коли вже температура, як в 2010 році, підвищується до 36-39 градусів тепла. Тобто сказати, що у нас спека зараз, то це буде неправда. Це така погода, характерна для літнього періоду. Високий температурний режим протримається на Полтавщині до 27 червня, зазначає Олена Панченко. При цьому опадів не передбачається ні в п'ятницю, ні в суботу. А вже в неділю характер погоди зміниться. Місцями будуть короткочасні дощі, але температура буде триматися до 30 градусів тепла. А з 28 червня синоптики очікують різке зниження температури повітря. А от лікарі закликають у спекотні дні з 11 до 18 години намагатися не виходити на вулицю. У цей час небезпечно не тільки висока температура повітря, а й активність сонця. Саме в цей час висока ймовірність отримання сонячного удару. Звичайно, носимо панамки, стараємося, одяг з натуральних тканин, менше перегрівається організм і беремо з собою воду. Саме перше, що беремо, це воду. Звичайно, люди літом їздять, виїжджають на берег річки, на аквапарки, це все гарно, це все добре, це вода охолоджує, але відкриті ділянки, стараємося все рідно, тіньочок, водичка, мажемося сонцезахисними кремами. Перед тим, як вийти на вулицю, прийміть прохолодний душ. Можна трохи окропити одяг водою з пульверизатора. У спеку рекомендується носити з собою вологі серветки та пляшку води, намагатися бути в тіні. Полтавці ж говорять, від спеки рятуються водою, кондиціонерами та водними арками. Вдома є у мене прохолодна кімната, де північна сторона, і там поки не спаде сонце. Є кондиціонер, якщо немає кондиціонера, ну... Что ж уже, тогда наверное, душ кондиционер. Да. Если есть возможность. Тогда душ кондиционер – это самое то, что спасает. Ну, а так, есть как есть. Ну, видите, человеку никогда не будет хорошо. Холодно – плохо, жарко – тоже плохо. На березі річки також спасаюся від спекотних днів під кондиціонером. Я від них не рятуюся, я від них, скажімо так, отримую задоволення. Нарешті, після, скажімо так, довгих дощів, така сонячна погода. І, скажімо так, мені це подобається. Та якщо ви побачили, що ваш товариш чи рідний починає через спеку втрачати свідомість, лікарі рекомендують. Негайно перенесіть його в тінь або у прохолодне приміщення. Покладіть на бік. Розстебніть або зніміть одяг, який утруднює дихання. А також охолодіть організм. Прикладіть холодні компреси на голову, чоло, шию або груди. Не гайте часу і обов'язково викликайте швидку допомогу. Євгенія Манич, Сергій Сипітий, Максим Гуміров, телеканал «Центральний». На київських пляжах із початку літа потонуло 4 людини. Тож рятувальники вийшли з профілактичним рейдом на пляжі столиці, аби нагадати містянам правила безпечного відпочинку на воді. Водолази продемонстрували методи порятунку потопаючих та показали, як правильно надавати потерпілому першу домедичну допомогу. Як це було, бачила наша київська журналістка Лідія Дмитрашко. Ви розповідаєте дітям, що не можна дорослих заходити в воду? Так нагадують правила безпечного відпочинку на воді київські рятувальники. Вони вийшли на пляжі міста з профілактичним рейдом, аби убезпечити киян на міських водоймах. Катерина прийшла на пляж зі своїми синами. Перед купанням пояснює їм правила безпеки. Не можна заходити в воду без дорослих, тільки в супроводженні мами, папи. Ну, ми поки маленькі, нам тільки 2,5 годика. Так що ми тільки в супроводженні мами, папи, і то на берегу. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, з початку року у Києві потонуло 16 осіб. Четверо з них у червні.
Тож рятувальники підготували для киян листівки з нагадуванням правил безпеки. Вручаємо листовки, коротко розповідаємо про основні правила та і все. Така робота. Якщо з дітьми, то, звісно, вручаємо листовки там, де написані правила для діток і так далі. Для дорослих розповідаємо, що вони не вживали алкогольні напої. Так. Киян закликають відпочивати на облаштованих пляжах, де працюють навчені рятувальники. Шановні відпочиваючі, прохання не запливати за бойки. Дякую за увагу. Олександр працює рятувальником вже третій рік. Колись він врятував потопаючого хлопчика. Каже, його завдання – не допустити таких критичних випадків на водоймі. Ми робимо попередження, як ви вже сьогодні чули. І якщо бачимо, що людина або не реагує, або погано тримається на воді, по нашому світогляду, якщо ми рахуємо, що це необхідно, ми можемо вийти на воці, його проконтролювати. За словами рятувальників, найчастіше на водоймах тонуть чоловіки, які переоцінюють власні можливості, а також вживають алкоголь. Небезпечна ситуація у столиці через сильну течію Дніпра та перепад температури води на глибині. Слідкувати за своїми дітьми, не залишати їх без нагляду, не вживати спиртних напоїв, адже ми всі знаємо, що люди, які вживають спиртні напої, вони відразу ж йдуть на водойму, вони показують свої можливості, які вони не можуть продемонструвати, і переоцінюють їх, і тим самим вони наражають себе на небезпеку. Київські водолази-рятувальники провели профілактичний рейд на воді. Вони продемонстрували методи порятунку потопаючого. Він ні в якому разі не підпливати фронтально, підпливати ззаду, тому що людина у стані паніки і вона поводить себе неадекватно, і тому вона може завдати вам шкоди. Доволі часто людина потопає дуже швидко, без криків, у неї просто нема на це сил. Коли потопаючого витягують на берег, йому роблять непрямий масаж серця. Поштовхи потрібно робити прямими руками, обов'язково прямими руками та корпусом тіла. Грудна клітина повинна прогинатися приблизно до 5 сантиметрів. Ці прості правила надання домедичної допомоги можуть врятувати життя. Лідія Дмитрашко, Анатолій Васевич, Орест Пона, телеканал «Центральний». 25 років минуло від дня спорудження у горішніх плавнях пам'ятника Юрію Кондратюку. Це український учений-винахідник, піонер ракетної техніки і теорії космічних польотів. Біля політехнічного коледжу Кременчуцького національного університету імені Остроградського, де і знаходиться погруддя нашому славетному земляку, відбулися урочистості. На Полтавщині загалом три пам'ятника Юрія Кондратюку. Тож урочистий захід із нагоди 25-річного ювілею від зведення погруддя провели у рамках культурного проєкту «Три пам'ятники, одна доля». Перший встановили саме у горішніх плавнях. Був відкритий у 1996 році. Наступний було встановлено через рік на подвір'ї Полтавського музею авіації та космонавтики. І нарешті, до 120-річчя з дня народження видатного українського вченого, у 2017 році видатному теоретику космонавтики урочисто відкрили монумент поблизу Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка. Ініціаторами встановлення погруддя у горішніх плавнях стали Нелі Карпець, яка на той час обіймала посаду директора професійного навчального закладу, а нині очолює відділ Горішньоплавнівської міської ради. А також Олександр Ігнатенко, який 25 років тому у цьому навчальному закладі був деканом факультету заочного відділення. Предложив студентам, вони отозвались на це, з великим обращенням обратились к общественности, начали собирати деньги і матеріалізували пам'ять о своєму земляке, который в їх возрасте решил мировоззренческую задачу польота в космос. Цього ж дня в міському краєзнавчому музеї відкрили тематичну виставку «Крокуючи від мрії до втілення». А з нагоди 124-річчя від дня народження Юрія Кондратюка Шаргея та 25-річчя спорудження першого в Україні пам'ятника на його честь поклали квіти до погруддя. Я дуже рада, що наше молоде місто має змогу долучитися до такої людини, до українського Цілковського, яка внесла значний внесок у розвиток космічної галузі всього світу. Анатолій Васильович, Лілія Петрович, Віталій Гарлінський, телеканал «Центральний». Полтава долучилася до 10-го ювілейного міжнародного книжкового фестивалю, що стартував у Києві. У рамках проєкту «Книжковий арсенал» у бібліотеці Котляревського для книголюбів три дні проводитиме зустрічі із улюбленими письменниками.
На період книжкового фестивалю Полтавська обласна бібліотека перетворилася на локацію для зустрічей авторів, книг та читачів. Сьогодні однією з гостей масштабного заходу стала відома українська письменниця та поетеса Раїса Плотникова із Лубен. Усім шанувальникам її творчості авторка провела невеликий книжковий екскурс по своїх романах. Вона розповіла цікаві подробиці обставин, за яких писалися твори. Особливо присутніх зацікавила історія створення популярної книги «Реквієм для Рози», яка здобула відзнаку на міжнародному літературному конкурсі. Сама ж авторка зазначає, усі її роботи різні, їх поєднує лише людська доля. Кожна робота окрема, теми не перегукуються, тільки в романі, який став коронацією слова «Реквієм для Рози» і «Непман», що це як продовження йде. Але всі ці романи, все, що я пишу, для мене основне – людина, події, тло. А для мене головне, щоб людина була на першому плані. У бібліотеці говорять, що для поціновувачів української літератури цей книжковий фестиваль – справжнє свято, адже за такий короткий термін можна особисто познайомитися з цілою плеядою відомих письменників та творчих особистостей. Запрошуємо всіх охочих долучитися до подій, які відбудуться в цей період, із 23 по 27, в період саме дії фестивалю у Києві, і наживо поспілкуватися із авторами і познайомитися з їхньою творчістю. Івана Бурлака, Сергій Сіпітий, телеканал «Центральний». Дякую, що були з нами. Бажаю гарного вечора. Бережіть себе та не перемикайте.